Моторошне вбивство сталося ось в цій багатоповерхівці Дніпра по вулиці Янтарній. Пані Людмила каже, не скоро оговтається від кривавої сімейної драми, що розігралася у квартирі навпроти. Медики, які приїхали на виклик, уже нічим не могли допомогти постраждалій жінці. Смотрю, вискочив младшенький і кричить там: «Бабушка, спасі маму, бабушка, спасі маму». Я в кухню, вона лежить на базу, а он над ней. Я що таке? Врачам, що ви стоїте, вони кажуть: «Навірно, я смерть». Сусідка розповідає, підлога у квартирі була залита кров'ю 37-річної Тетяни. Вона жила там зі своїми двома дітьми та 44-річним Дмитром. Жінку на очах малюків застрелив коханий чоловік. Хизуючись перед знайомим рушницею, він поцілив жінці прямо в живіт. Поліцію, яку на місце трагедії викликали медики, переконував, вистрілив у кохану випадково. Чоловік демонстрував свою рушницю мисливсько-приятелеві, направив її в бік своєї співмешканки і з необережності, як він зазначає, здійснив постріл. Внаслідок вогнепального поранення жінка померла. Зараз триває досудове розслідування. Сусіди приголомшені трагедією, кажуть, Тетяна та Дмитро давно жили разом і виховували дітей жінки. Вона працювала дитячим інструктором з плавання, а її співмешканець – начальником охорони. Ніяких ні зесів, ні сор, ні драк, нічого не було. Він свою жену першу похоронив 4 роки назад, у нього опухоль мозку була, а втора – от нещасний випадок. Ну, він її дуже любив. Він з нею обходився дуже вежливо, красиво. За кілька місяців пара планувала весілля. Тепер буде похорон, а нареченого замість Раксу чекає в'язниця. Його постріл слідчі кваліфікували як навмисний злочин, хоч чоловік і твердить – вбив з необережності. Це з його слів. Зараз поліцейські призначили ряд експертиз, будуть проведені відповідні слідчі дії, після чого матеріал буде скерований до суду. Чоловіка затримано. За роковий постріл, що забрав життя жінки, чоловікові світить до 15 років тюрми. Альона Вєтрова, Данило Мага, Open News, телеканал «Відкритий».